Свалявська територіальна громада утворилася у 2020 році внаслідок адміністративної реформи. До складу громади входять місто Свалява, села Драчино, Дусино, Лопушанка, Мала Мартинка, Плав'я, Росош, Стройно, Тибава, Черник. На території всієї громади проживає понад 27 тисяч мешканців. Та чи задоволені вони життям у новій громаді? Завжди турбує жителів будь-якого населеного пункту благоустрій. Дороги – найболючіше питання. Ну, зараз почали у районі трошки, там до Ганьковиці, гарно будують, бо я був там в п'ятницю та дивився. Там не українська фірма працює, а працює закордонна. А багато проблем. Деяких громадян бентежить і те, що центр міста занадто завантажений, і через надмірний викид газів просто нема чим дихати. Ну чим тут дихати людям, таким як я, дітям? Це не розуміють люди, які приїжджають та подумають, що це автостоянка, це не центр міста. До теперішнього часу ні, але зараз почалося будівництво, то я вже схвально ставлюся до того, і дай Боже, щоб вони продовжили, а не зупинилися. Це за дороги. Цей час було зроблено нами капітальний ремонт двох вулиць, а також зараз, останні два місяці, ми займаємося поточним ремонтом, де було проведено на 22 вулицях поточний ремонт. Зараз ще проводиться, закінчуємо на двох вулицях, це Шереки і Духновича. А також силами служби автомобільних доріг обласної організації зроблено також дві вулиці. Таким чином, ми на сьогодні, після такого інвентаризації тих доріг, які в нас є, це там, де в нас є асфальт, ми справилися зі своєю задачею і зробили поточний ремонт 95% вулиць, на яких можна було зробити. Окрім дороги, під ногами та свіжого повітря людям потрібно лікуватися. Стан Свалявської лікарні залишає бажати кращого. Ремонт будівлі не здійснювався досить давно. Проте кажуть свалявці, що лікують досить непогано. В установі нам відмовилися давати коментар. Ну, в лікарні відносяться добре. Медицина у нас виживає. Якщо я прийду, там що звернуся, по мірі можливості вони допомагають. Ви розумієте? Стан лікарень жахає посторонніх людей. Якщо ви завжди подивилися, то, звичайно, це не стан лікарень. Це щось середньовіччя. Свалявська лікарня – це є стан лікарні, це є стан середньовіччя. Буквально той тиждень я собі підвернув ногу, я пішов, того нема. Та звичайно, що ні. Хотілося б, щоб набагато краще було. Але голова територіальної громади запевняє, що роботи задля покращення стану медичної установи ведуться. Проте не в таких швидких темпах, як би цього хотілося. В селі Стройно ситуація з амбулаторією ще гірша. На населений пункт чисельністю близько 3 тисяч осіб працюють всього 2 лікарі. Спадок ми залишили дуже, в такому не дуже хорошому стані лікарню. І останній час ми працюємо для того, щоб якимось чином цю лікарню, як це правильно сказати, привели її до стану, яка буде відповідати сьогоденню. Тобто, що це означає? Це означає, що фінансування лікарні в минулому році ще проводилось іншим способом, а зараз фактично платять лікарні гроші як частні компанії за кожного вилікуваного хворого. І таким чином лікарня отримала обмежений дохід. Наступним важливим пунктом є стан закладів освіти, як дошкільної, так і середньої. У місті Свалява активно ведуться роботи задля покращення стану будівель закладів освіти. Тут ремонтують класні приміщення, коридори. У садочках замінюють вікна та двері, приводять до ладу спальні та налагоджують систему пожежної безпеки. Зрозуміло, що на баланс міської ради нової, новоутвореної територіальної громади перейшли і старі проблеми, які не вирішувалися протягом багатьох-багатьох років. Особливо це стосується сільських шкіл та садочків. В даний час активно працюємо по напрямку поточних ремонтів по закладах освіти, культури. Закуповуємо меблі,
різні засоби, засоби для покращення умов навчальних закладів. Працюємо по пожежній безпеці і звертаємо теж багато уваги на такі різного роду типових проблем, які склалися на цей період часу. У селі Стройно та Драчина дошкільні заклади теж приводять до ладу. Садочок із 48-го року, то можете собі представити, яка тут територія і яка тут будівля стара. І ми майже кожен рік початково завдяки Свилявській міській раді робимо ремонти, благоустрій. На даний час вже всі групи відремонтовані. Садочок у мене внук ходить дуже файний садочок, дуже хороша директриса і файне виховання. Там доступно дітям, дійсно дають їм знання. Не у всіх садочках, але у цьому садочку, де ходить у мене внук, я задоволена. А от щодо організації дозвілля, Свилявське ІТГ катастрофічно не вистачає безкоштовних секцій. Вони працюють лише при бібліотеках. Якщо ж хочете віддати дитину на танці чи співи, це виключно на платній основі. От гуртків мало, гуртків мало, треба їх розширювати. Гуртки, так що для дітей взагалі треба майданчики розширити, гуртки, якісь забави для дітей, то є мало. А так, все нормально. На бібліотеки тут не виділяють кошти вже давно. На будівлях тече дах. За кошти громади вже давно не поповнювали книжкові фонди. Керівники закладів змушені самостійно шукати фінансування. Кажуть, беруть участь у тендерах, аби їх бібліотеки трималися на плаву. Бібліотеку в наше приміщення необхідно зробити ремонт у нашій бібліотеці, тому що більше 30 років капітального ремонту тут не проходило, не відбувалося. Робилися косметичні ремонти, як бачите, намагалися ми придбати якісь нові меблі. Працює у нас інтернет-центр, ми намагаємося не тільки чекати від влади, а й самі якось заробляти кошти, брати участь у грантах, у проєктах. Ну, до прикладу, інтернет-центр, який працює на базі нашої бібліотеки. Ми виграли комп'ютери для нього, це було ще 2012 рік. В селі Стройно бібліотекою опікується пані Олена. Вона знаходить книги для закладу самостійно та сподівається, що влада громади почне дбати про такі установи. Читачі у нас є тепер 980 на даний момент, 300 є у нас дітей. Це діти, які навчаються в нашій школі, але багато дітей до нас доїздять в інші школи міста Сваляви. Є у нас дитячий садочок, дошкільнятка, ми залучаємо їх до читання. Також жителів сіл, що перебувають у складі новоутвореної громади, бентежить відсутність очільників населених пунктів. Кажуть, не знають, до кого звертатися в разі виникнення проблем. Дуже багато потребуємо в селі, бо саму першу чергу треба нам старосту. Бо зараз щось звернутися, піти в сільську раду, не знаєш до кого, у Сваляву теж далеко, але просто ми не привикли. Оцю вулицю зробили нормально. Якщо б ви пішли в мою вулицю, де я живу, у Сваляві, вулиця Єсеніна, ви б жахнулися. То вже золоті мої 40 років, де ми не обращалися, вже писали в Київ, з Інтера були, із програми 1+1, нема. Пішли ви на вулицю Менделєєва, нема, ніхто нічого не робить. Найбільшою проблемою Свалявщини є сміттєзвалище. Якщо вивіз сміття налагоджений, повідомляють мешканці, то його утилізація не налагоджена взагалі. Ну, сміття є чи проблема, звісно, сміття, бо треба... Забирають тільки раз у два тижні, та маломати треба чаще. Бо звалище на першотравневій вулиці знаходиться. Та вверх я там не ходжу. Я знаю, що там роми чистять, зранку йдуть і все. Є перші кроки, що почали сортувати окремі контейнери, відбирають цю пластикову використану пластику. Це перші кроки. Ми вітаємо, як кажуть, дай Боже, щоб щось робилося активніше. Хотілося б активніше побачити. Все сміття з громади та сусідніх населених пунктів потрапляє на сміттєзвалище, що знаходиться обабіч Сваляви. Звідси йде сморід. Якщо випадково потрапляє недопалок, кажуть місцеві, звалище починає горіти. Нами також розроблено план дій по
тому, щоб зменшити кількість мусора, вивозу мусора на свалку. Ну, на сьогоднішній день на свалку вивозиться 2000 кубів мусора в місяць, щоб ви розуміли. Голова громади розповідає, що намагається всіляко вирішити питання зі звалищем. Тут уже сортують сміття, утилізують все, що можливо. Проте цих зусиль недостатньо, аби подолати цю смердючу проблему. Пан Юрій повідомляє, що місця на звалищі залишилося ще на кілька років, тому це питання потрібно вирішувати негайно. Щоб ви розуміли, що половина сміття, яке звозиться зараз на сміттєзвалище, звозиться іншими громадами, то є таке бачення, що на сьогоднішній день наше сміттєзвалище розраховано десь орієнтовно, можна буде в тому стані, який воно зараз є, завозити ще сміття десь порядка 5 років. Відвідавши населені пункти, що увійшли до складу Свалявської ТГ, можна зробити висновок, що в громаді є і позитивні, і не дуже питання. Багато над чим потрібно активно працювати та докладати зусиль для розвитку і процвітання. Зокрема, йдеться про сміттєзвалище, яке наразі є чи не найбільшим болючим питанням громади.